Здравствуйте, дорогие зрители! Зараз я вам розкажу всю правду про життя учасників проекту наречена для тата після проекту. Напишіть, будь ласка, яка пара вам подобається найбільше? Зараз я вам розкажу, чи разом грома та Юля. А ви напишіть у коментарях, чи подобається вам ця пара. Просто так і напишіть, подобається чи ні. Рома та Юля в стосунках, і Рома забороняє своїй дівчині Юлі спілкуватися з його колишньою дружиною Юлією. Ставить кордони. Також Юля та Рома живуть разом, відповідно, Юлін син і Роман син живуть разом. Нікіта навіть зняв відео про своє життя після проекту, і я можу сказати, що він відверто незадоволений. І навіть психолог підняла питання, що вона не може дивитися, коли дитина страждає. Так, Нікіті дійсно погано. Це біль. І дорослі прекрасно жертвують своїми дітьми. Заради того, щоб збудувати стосунки. Це так чудово в них любов, а в них дійсно любов. Але Нікіта їм за це, коли виросте, спасибі, не скаже. І є ситуації, коли не можна зробити, щоб дитині було добре, тому що Нікіта ревнує за маму, ревнує за себе йому відверто боляче. Я вже мовчу про те, що боляче і Юлі, тому що її не приймають Юліному сину, якого відштовхують. Нікіта правду сказав мені краще одному без них, ніж коли вони всі разом. Жду від вас пальчики вверх і до нових зустрічей.